Чи платитимуть миколаївці більше за роботу ЖЕКів? Після перерви і внесення правок виконком Миколаївської міської ради таки затвердив нові тарифи. А дехто з чиновників отримав догани. Спочатку для приведення до законодавчих норм виконавчий комітет одностайно прийняв рішення про мінімальний перелік послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. У даному переліку знаходяться 8 послуг. З метою недублювання тих функцій, які виконуються за рахунок міського бюджету, пропонується в пункті першому, після слів «додається», де точка поставити кому, і доповнити, які застосовуються при розрахунку послуг з утримання будинків, споруд та нових територій. Тариф набере чинності з 1 березня. Також директор департаменту ЖКГ зазначив, що зараз оплата за послуги ЖКГ серед населення становить близько 91%, а приріст заборгованості – близько 1 мільйон гривень на місяць. Також Андрій Палько вважає, що для скасування нових тарифів немає ніяких підстав, навіть в разі оскарження їх у суді. На сьогоднішній день виконавцем було житлово-спеціальне підприємство, яке нараховувало і саме себе контролювало. Сподіваємося, що в даному випадку, розуміючи, які саме послуги передбачені для цього будинку, мешканці зможуть утворити відповідний інститут і контролювати якість і своєчасність надання послуг. А Олександр Сінкевич підкреслив, що нарешті всі прийшли до єдиної думки. Не поднятие, а принятие по домовых тарифов. Наконец-то мы приходим к тому, что мы утверждаем перелик услуг, их сроки надания и так далее, и приводим их до логичных, до тех, что мають бути. Також миколаївський міський голова оголосив догани директору ЖКГ міськради Андрію Палько та його заступнику Олександру Репіну. Причиною для цього стало рішення виконавчого комітету від 16 січня щодо впровадження побудинкових тарифів в місті, яке було скасовано сесією міськради та визнано незаконним, та надав протокольне доручення оголосити догани керівникам ЖЕКів, які подали невірні вихідні дані для січневого рішення виконкому. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.